Як правило, вибухонебезпечні предмети і саморобні вибухові пристрої зустрічаються у місцях складів озброєння, боєприпасів терористів, місць, де вони проживали під час відходу їх, залишення своїх позицій. Вони, як правило, мінують предмети побуту, маскують їх під вогнегасники, мінують ящики з боєприпасами. Навіть були випадки, що було декілька ящиків складено, але під останнім ящиком була граната. І встановлено, що якщо, наприклад, ти останній ящик піднімаєш, то відповідно проходить вибух і ініціює всі боєприпаси. На сьогоднішній день внаслідок діяльності терористів найбільше страждають мирне населення, тому що військові, вони навчені стосовно дій на території, де будуть застосовано вибухонебезпечні предмети або предмети, які можуть вибухати, можуть бути замасковані під предмети побуту. Тобто, якщо ми маємо яскраві приклади маскування їх під елемент лінії електропередач, будь-які пакунки такого роду і відповідно під ємкості напоїв. Створення саморобного вибухового пристрою, який замаскований під авторучку. Ми маємо в цій ручці при нажатті відповідний пристрій, який зроблено з вибуховою речиною і, скажімо так, він великої шкоди для життя не завдасть, але людина на все життя залишиться калікою. Мінімум, що буде, це відірве пальці кінців. Підозру викликають предмети, які знаходяться, скажімо так, не в своєму місці. Це може бути довготривалий час машина, яка на узбіччі стоїть. Це може бути іграшка, яка знаходиться в місці, яке недоцільно його знаходження. Це може бути навіть тварина, яка лежить на узбіччі довгий час, її необхідно перевіряти, тому що є випадки замінування тварин в якості фугаса. Стосовно випадку можу привести приклад в Артемівському районі, в одному із селів. Є випадок того, що доросла людина знайшла металевий предмет, думаючи, що його можна використати у здачу металолом, і почала його розбирати, і біля нього знаходились його діти і сусідські діти в селі. Там було 8 дітей від 1 року до 16 років, і після того, як діти зацікавились, чим займається доросла людина, відповідно, предмет вибухнув, і ці діти всі разом з цією дорослою людиною отримали поранення. І одна із дітей вже в лікарні в 16 років померла. 8 липня 2014 року під час проведення військової операції в зоні АТО у полон терористів потрапив важко поранений співробітник управління Державної охорони України. Більше місяця він перебував у лігві бандитів. І лише вчора, 13 серпня, спецпризначенцям УДО вдалося завершити операцію зі звільнення побратима. Капітана у тяжкому стані перевезли до Києва. Лікуватимуть у столичному шпиталі. Близько 400 військовиків повернулися додому із зони АТО. Саме 24-та механізована бригада місяць тому потрапила під обстріли в Зеленопіллі. Тепер на бійців чекає короткотривала відпустка. Найбільше вразило
патріоти Луганська, тому що сім'ї допомагали. Коли ми приїхали на блокпост і стояли на блокпості, ми фактично тиждень часу були без їди і без води. Якщо ті сім'ї, які нас годували, це будуть бачити, я вам низько вклоняюся, справді низько вклоняюся, тому що без вашої підтримки нам було вистояти там би дуже важко. Дуже важко. Найтяжчі наші бої це були на автопереході Довжанський на Росію. Там фактично всі атаки йшли з російського боку, і ми відповідати не мали можливості жодного, але оборону тримали до кінця. Нема одної думки, там не категоричної чи за, чи проти нас. Є частково, які підтримують українську армію. І владу є, які не підтримують. Не знаємо, бо в нас там однозначної думки там не існує. Але однозначно є всі, що люди хочуть миру і там. Їм надоїла війна. Зі сльозами радості на очах хлопців зустрічали близько 2000 львів'ян, родичі і просто небайдужі люди. У руках тримали квіти, синьо-жовті стрічки та патріотичні плакати. З мережі Фейсбук зустрічали не когось конкретно, а просто побачили оголошення, що приїжджають наші герої, це наші українські герої, чисто з громадянської позиції, просто зібралися, приїхали підтримати, подякувати. А я 3 місяці. Деві діб є у вояків, щоб відпочити і провести час із родинами. Потім вони повернуться до частини і чекатимуть на подальші завдання. Воїни АТО на Донбасі вже звикли до канонади від щедрих залпів з російських градів. А вони розбуркують вулиці Мирного Києва гуркотом вихлопів свого вібтранспорту. Захисники України намагаються закрити канали забезпечення колорадської нечисті, а вони перекривають магістралі заради нічних перегонів, створюючи кілометрові затори. Красуня Маша третій місяць служить десь на кордоні між Дніпропетровською та Донецькою областями. Це от якраз ваше місце, от ви знайшли себе тут. Так. А вони за кілька годин у нічному клубі легко витрачають суму, що становить середню зарплатню по країні і навіть більше. Мажори, попри неоголошену війну на сході країни, проводять літо не змінюючи планів широко та зухвало. Тим часом прості українки усіма можливими способами домагаються ротації їхніх змучених синів, чоловіків та батьків. На тлі третього етапу мобілізації все частіше виникають акції протестів матерів чи військових, яких кинули гинути без допомоги та підтримки. Але якби ми побачили на передовій батальйон «Мажор», тоді українське суспільство дещо б заспокоїлося. Чи побачимо ми такий батальйон, питання риторичне. Більшості призовників просто немає в Україні. Батьки надійно їх сховали за межами єдиної країни. Винятки, звісно, є. Син заступника секретаря РНБО Михайла Коваля воював під Слов'янськом спочатку АТО. Серед перших добровольців до Нацгвардії пішов син екс-глави адміністрації президента Сергія Пашинського. 2 травня Гриценка-молодшого призвали служити у бригаді армійської авіації. Днями і син міністра оборони Олександра Гелетея отримав повістку та має прибути до військкомату. Сьогодні є люди, які проходять медичну комісію, які являються дітьми там високопоставлених людей. От. Я фамілії називати не буду, але вони є. Нещодавно приклад патріотизму та щедрості продемонстрував бізнесмен В'ячеслав Костянтиновський, який входить до сотні найбагатших українців. На сторінці у Фейсбук мільйонер, що воює на стороні батальйону «Київ-1», виклав оголошення про намір продати власний Rolls-Royce для потреб захисників України. 1250 надіє, що вивчить. Купіть на намного чого не буду розпространятися. Пускай спочатку купять. Юрист Ростислав у львівських колах вважається доволі заможним чоловіком. Колишній військовий, не чекаючи повістки, купив для себе спорядження за $1000 та їде на схід. Вдома на нього чекають дружина та 2 дітей. А про непересічних українців його думка така. Це справа кожного з політиків, наскільки він себе почуває. Думаю, що суспільство потім зробить належну оцінку кожному з них. Хто як себе вів в цій події.